список Вагнера. Вони мали би сидіти за ґратами, та натомість їх зібрали у військове угруповання. СБУ оприлюднила нову інформацію про російську так звану приватну компанію Вагнера, яка брала участь в боях на Донбасі та Сирії. Ватажок угруповання Вагнер – офіцер запасу Дмитро Уткін. В Україні його бойовиків звинувачують у збитті літака Іл-76 та штурмі Луганського аеропорту. СБУ-вці кажуть, вагнерівців вербували в російських колоніях серед засуджених за тяжкі злочини. Часть людей, після того, як їм були винесені приговори, вони повинні були відбувати наказання, удивительним образом оказались на Донбасі. А потім оказались в Сирії. Вони повинні були сидіти, відбувати винесене наказання, але вмісто цього приїхали строїти «Русский мир», с Удмуртии, с Якутии, с Дагестана, с других субъектов Российской Федерации. У Росії за свої злочини терористи здобували державні нагороди, хоча офіційно їхнього існування Кремль ніколи не визнавав. Нині СБУ вже визначила понад 1500 членів угруповання. Певнять, мають багато доказів, серед них особисті розмови командирів. Вот минус два танка, в принципе, получается, там по каткам ударило, триплекса ему поубивало второму танку. По вчерашнему дню у меня 11 300, насколько я знаю. Выдергивайте меня, Николаевич, отсюда, у меня уже народ, меня скоро самого застрелят. Стараемся, стараемся. Фінансування бойовиків СБУ-вці приписують Євгенові Пригожину, відомому російському бізнесменові та ресторатору. За близький зв'язок із президентом Росії ЗМІ часто називають його кухарем Путіна. В СБУ кажуть, уже мають задосить задокументованих злочинів і працюють над тим, аби передати матеріали на Вагнера до Інтерполу.